Уже в 14-те у Чернігові проводиться традиційне велоралі «Дорогами вогняних літ». У такий спосіб спортсмени вшановують пам'ять загиблих у Другій світовій війні. Велопробіг збирає учасників різних вікових категорій. Кожен рік ми в це час проводимо соревнования по велоралі. І сьогодні в цьому році не виключення. Приймають як діти, так і взрослі, і жінки. Поэтому эти змагання присвячуються Дню Победы, где я там у маю. Я, може, навіть п'ятий чи шостий раз беру участь. Победить. Возможно, не побіжу, но в топ-п'ятерку планирую попасть. Більшість велосипедистів – молоді спортсмени, та вікових обмежень немає. Тому участь у змаганнях беруть і люди поважного віку. Було так, що 76 років Воропаєв, такий був дід, виступав, але зараз він вже на цю дистанцію не йде, йому важкувато. У своєму житті 93-річний ветеран бойових дій Гаврило Григорович мав не один велосипедний маршрут, але не спортивний, а мандрівний. Я теж коли-то на велосипеді совершав путешествие. Я по своєму путешествию совершав по южному берегу Криму. Моє останнє путешествие було 80 років. 80 лет. Я велосипед, это было 9 мая где-то, запомнил, не могу, только лето жарко было. Велосипед я в электричку, в Киев, вагон багажный, приехал в Севастополь. Севастополь я так, Керчи, путешествовал. Зазвичай у змаганні беруть участь від 60 до 80 чоловік. Маршрут символічний – від пішохідного мосту до Анисова, де знаходиться пам'ятник загиблим воїнам, звідти до Янькового хутора і знову до пішохідного мосту. Загалом 25 кілометрів. У цих змаганнях є й свої фаворити. У нас є юнак 13 років, який з початку року вже став чемпіоном України в маунтенбайку, горний велосипед, призером на шосе. І в 13 років він зараз в області, йому немає рівних серед всіх вікових груп. Це Пономар Андрій. Переможців визначали у 8 вікових групах. Призи, грамоти і медалі отримали спортсмени за перші 3 місця кожної категорії.